Компанія, яка розробила мобільний додаток «Дія» та є найбільшим гравцем на українському IT-ринку – EPAM, тепер має офіс в Ужгороді. Уже в перший тиждень повномасштабної війни айтішники почали релоковувати фахівців на захід України, зокрема і на Закарпаття. До лютого тут працювало лише 20 фахівців EPAM-у. Наразі приблизно 400 плюс фахівців компанії перебувають на Закарпатті. Із них приблизно 100-150 знаходяться в Ужгороді, та приблизно біля 100 спеціалістів перебувають навколо Ужгорода, проживають, які відвідують саме цей офіс. Пан Сергій каже, що Ужгород розглядали як нову локацію для розширення давно. Проте війна прискорила плани. Зараз родинам-фахівцям допомагають обжитися на Закарпатті. Це різні суми фінансової допомоги, які ми надали людям, які перемістилися в рамках України за кордон зі своїми сім'ями, тобто на кожного члена сім'ї ми нараховували додаткові кошти. Ті, хто долучився до лав ЗСУ, ми продовжуємо виплачувати компенсацію, надали ще фінансову допомогу таким людям та сім'ям. Крім того, IT-фахівці активно допомагають війську та працюють як кіберармія України. Також фахівці EPAM-у та інших компаній зараз активно працюють із різними військовими підрозділами, аби посилити кібербезпеку. Не забувають айтішники допомагати ЗСУ і грошима. Хто підтримує? Це підтримує і IT-компанія раз, там, перераховуючи якісь кошти. Далі самі айтішники, наприклад, ми перерахували 900 мільйонів гривень на різні потреби. Це і захисне спорядження, і їжа, і так далі, наприклад, якісь механічні там, да, штуки для там аеророзвідки, там ще щось. Далі ми там робимо різноманітні проекти. Там, да. Це і проекти там по благодійним платформам, це і різні специфічні проекти, так, які ми спрацюємо з різними там міністерствами, напрямками. За останніми даними, на Закарпаття переїхало близько 30 тисяч IT-фахівців. Це великий новий економічний сегмент, який може дати значний поштовх для розвитку регіону. І для цього потрібно зовсім мало – хороший інтернет, добру інфраструктуру та бажання влади створювати умови для таких фахівців.